Вчора саме на цьому місці літня жінка намагалась власноруч загасити пожежу і не впоралась. Місцева мешканка 1940 року народження розвела багаття в господарських цілях. Проте вогонь вийшов з-під контролю і почав швидко поширюватись на суху траву. Жінка намагалася погасити вогонь, але зашпорталась, впала, отримала опіки. Сусіди помітили про те, що сталося, вони зателефонували за номером 101, на місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи, які і ліквідували пожежу. Швидко довелося чекати 20 хвилин, кажуть місцеві поза камерою. Все ж жінку доставили до районної лікарні, де надали невідкладну допомогу. Результатом загоряння сухої трави та необережності стало. Другий-третій ступені приблизно площа складати буде по 30-40%. Поступило в важкому стані, в шоковому стані. Проводилися протишокові заходи, проводилася інтенсивна терапія. Жінка на сьогоднішній день при свідомості. Стабільна, будемо казати, стабільно важка. Після надання необхідної допомоги постраждалу направлять для продовження лікування та тривалої реабілітації до Чернівців. Кількість аналогічних пожеж в області продовжує зростати. Єдина причина – людський фактор. Зросла кількість пожеж через спалення сухої трави. Зокрема, за останню добу в нас виникло таких 3 пожежі. Загалом, а з початку тижня вже 15 пожеж. В чому небезпека пожеж від спалення сухої трави – це те, що пожежа досить швидко поширюється на велику площу і в подальшому може загрожувати, якщо поруч є, житловим будинком, ну і навіть може загрожувати людському життю. Іван Бочлинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.